угорський уряд відмовився зустрітися з американськими сенаторами, які з офіційним візитом приїхали до Будапешту. Трапилося це у неділю, тобто напередодні нашого з вами ефіру. Двопартійна делегація сенаторів США прибула до столиці Угорщини і закликала тамтешній уряд негайно схвалити заявку Швеції на вступ до НАТО. Але, власне, угорські посадовці цей візит проігнорували. Одна із сенаторів, а саме сенаторка Джин Шахін, сказала, що розчаровує те, що жоден член угорського уряду не прийняв запрошення зустрітися з делегацією. Але вона, цитую, сподівається і оптимістично налаштована, що приєднання Швеції до НАТО буде подане на ратифікацію, коли угорські законодавці знову зберуться. Їхнє наступне засідання має бути 26 лютого. Один з сенаторів також твердить, що відмова уряду Орбана, якого ви зараз можете бачити на екрані поблизу найбільшої загрози для цивілізованого світу загалом, зустрітися з делегацією є дивною, і в них вона викликає занепокоєння. Але відповідальність за проведення майбутнього потенційного поки що голосування точно лежить на цьому угорському лідері. Я ж також нагадаю, що прем'єр Угорщини нещодавно заявив, що парламент країни має ратифікувати вступ Швеції у НАТО на початку весняної сесії, але американські сенатори, загалом політики з блоку НАТО, трохи переживають стосовно того, чи вдасться їм затвердити ось цю формальність. Ну і бачимо, що направду Угорщина відкрито і на міжнародну арену проігнорувала цей візит американських сенаторів. Бачимо, що позиція Угорщини тут доволі така, знаєте, очевидна стосовно і американців, і вступу Швеції до НАТО, який поки що не підтримала лише Угорщина. Будемо спостерігати, що ж відбуватиметься на міжнародній арені наступного тижня. Ну і сподіваємося, що це та інше питання угорці також затвердять. Бачите, коли в Орбана не виходить заблокувати допомогу нашій країні, то він обов'язково із цими такими міжнародними маніпуляціями намагається впливати на іншу країну. Це знову ж таки, на перший погляд, так видається, виторговування собі балів на отій міжнародній арені щодо допомоги та підтримки Угорщини, ну і стосовно різних бонусів, які ця країна може за це отримати. 26 лютого чекаємо цього дня. Направду цікаво, як розвиватимуться події навколо Швеції, що, нагадаю, висловила бажання вступити до НАТО після початку повномасштабної війни Росії в Україні. Тож чекаємо.